Мрії здійснюються. Це наша реальність, якщо ми будемо уважні в своєму житті. Багато молитов, багато мрій щодо Миродім. Багато людей знають про Миродім. Багато людей підтримують. Багато людей дотичні до цього проєкту, до цієї мрії. Але сьогодні ми маємо можливість доторкнутися до втілення в дійсність, в реальність цієї мрії. Ми зараз знаходимося в Миродомі. Це село Підлісне Чернігівської області. Ми колись отримали від віруючої сім'ї, від християн, від сім'ї Носинок таку пропозицію, як християнська церква, прийняти в дар спадщину. Спадщину, яку отримала сім'я, це ділянка землі в селі з дідівською хатою, з сараями, з погребом, з садом. Щоб, якщо церква хотіла б, вона могла б використати цю ділянку землі для того, щоб попіклуватись про людей, які потребують особливого піклування. І, як ви знаєте, з 2008 року ми робимо все можливе для себе, щоб опікуватись сиротами. І коли ми відвідували дитячі будинки, а Господь нас так повів, що ми відвідували дитячі будинки дітей-сиріт з інвалідністю. Це третя, четверта категорія, це самі такі тяжкі дітки. То ми бачили там дітей, які досягають повноліття. І завжди було питання, що в майбутньому чекає цих людей. Це саме люди. Люди, але мають обмежені можливості. Відповідь була дуже проста, яка нас дуже засмучувала, що їх чекає попереду будинок престарілих. Але в нас було питання, а діти, які особливо тяжкі по фізичному стані, що їх очікує? Ну, нам пояснювали, давали відповідь, що їх очікує так званий хоспіс. Хоспіс – це там, де люди закінчують своє життя, свій земний шлях у зв'язку з своїм фізичним захворюванням. Тоді у нас народилась мрія, і сьогодні ми бачимо втілення цієї мрії. Хотіла трошки поділитися, як і чому ми вибрали саме тих молодих людей, яких ми привезли. Хоча, я так сказала, ми вибрали. Для нас очевидно, що вибрав Бог. І в часи війни багато було змін, і було багато хвилювань, що через війну не вийде забрати хлопців. Але Бог просто дуже ясно нам показав, повів нас і показав, яких саме хлопців треба забирати. Це Василій, я його теж пам'ятаю з першого нашого приїзду. Вася користується повагою у інших всіх в залучі, але при цьому він не устраює дідовщину, не ображає інших, хоча я бачу, що до нього дослуховується, і він міг би, маючи певну владу. Допомагає іншим. Наприклад, Саша не може сам їсти, йому потрібна допомога. Вася і Саша живуть в одній кімнаті, і Вася допомагає Саші їсти, допомагає йому заряджати його, коли треба там телефон, щось подати, заряджати візочок кожен вечір. Дуже добрий, і багатьом дітям в інших кімнатах, які щось там не розуміють. Вася айтішник. Все, що треба комусь зарядити, підключити, розібратись з телефоном, всі знають, що можна прийти до Васі, і він допоможе. Вася дуже класно вміє руками працювати, починаючи від того, що він класно вміє чистити моркву, знає, що він вміє робити деякі вироби з шкіри, вміє робити поділки. Тому я думаю, що з Васею можна почати колись дуже крутий бізнес. Не знаю точно, що це може ще бути, але от щось руками майструвати по дереву, думаю, що це буде Васяна тема. Теж в Васі ми бачимо бажання вчитися, бажання працювати, бажання розвиватися. Знаю, що Вася мріє створити свою власну родину колись. Я думаю, що це теж добре і гарне бажання. Що вам найбільше подобається в Миродомі? Люди? Люди навколо міняються і таке відчуття, що навколо тебе обертається весь світ, і ти не знаєш, куди себе діти, але насправді це дуже приємно. Я от ніколи такого ще не бачив, але я в шоці. Словами передати не можу. Наскільки приємно, що дуже радісно. А яка твоя найбільша мрія? Моя мрія – створити свою власну сім'ю і жити так, як усі люди,
живуть, і служити Господу, щоб прославляти Його ім'я. Але треба працювати. Але над цим треба працювати, бо так все просто не буває. Треба щось для цього робити. Це мої підопічні, котрих Мародій взяв до себе в табір. І я, як лікар, хочу сказати, що маємо справу з пацієнтами, які захворіли на дитячий церебральний параліч. Хворіють вони з дитинства, і на сьогоднішній день їм 25 одному, 26-27 років. Маємо приклади різного ступеню важкості і ускладнення, які наступили. Василь має ускладнення по нижнім кінцівкам, тобто він може пересуватися на колінах. От, йому були закуплені наколінники. Ось для того, щоб він не травмував собі коліна. Він пересувається, і Саша, і Василь пересуваються на електричних візках. Тобто по них вже протурбувалися в інтернаті. Ось, дуже зручно. Але все рівно контроль і турбота людини потрібна, щоб ці візки не перевернулися. Саша має гарну силу в руках, має рухомі суглоби, пальці. Він допомагає Сашкові, ми йому дуже вдячні за доглядом. Чистить йому зуби, годує його в інтернаті. Ми будемо вчити до того, щоб він максимально зміг допомагати Сашкові. Взагалі, в чому культурі? Культурі допомоги, милосердя, тому що вони ж не просто проходять реабілітацію фізичну, вони проходять реабілітацію і всередині церкви. Ми їх вчимо милосердю, як це робив Христос, турбуватись один про одного, носити тягарі один одного. Слава Богу, вони відгукуються на призив Христа. Є одна особливість у всіх – педагогічна запущеність, от, але це коригується. Да, ми вчимо їх усьому – і культурі, і певним навикам – і читати, і слухати, і писати, і аналізувати. Пастиря приїжджають, навчають Слову Божому, тобто і є відгуки. Я дуже вдячний Богові, що ми, і ми змінюємося коло них. Турбуючись про них, Господь змінює наші серця для того, щоб ми могли служити милосерді в турботі про тих, кому гірше за нас. Ми молимося за них. І ви моліться, хай Господь благословить усіх, хто буде жертвувати, хто допомагає. Мрія наша полягає в тому, щоб надавати сиротам, людям, у яких немає сім'ї, таке соціальне житло, побут, завдяки якому вони зможуть переживати соціальну, так звану соціальну адаптацію, вони можуть там вчитись жити, тому що у них немає сім'ї, а інтернат, на жаль, з зрозумілих причин не може надавати людям з інвалідністю навчання, як жити звичайним людським життям. Тому ми облаштували першу хату, думаючи про дітей, думаючи про людей, яким 18+, щоб вони могли приїздити сюди, жити тут, навчатись тут, освоювати життя звичайних людей. Вітаємо вас у миродомі. Наш двір. Двір для того, щоб люди, які використовують візки, могли мати місце для прогулянки. Це тільки початок, це не кінець. Ми ще думаємо про територію більшу. Не хочемо перекривати сад всім, але все ж таки мати зони щодо більшої можливості пересуватись без перепон. Зроблено такий пандус. Кут витриманий спеціально для візочників, для безпечного пересування. Василь, у нього інший стан фізичний, він на колінах ходить. Тобто я його зустрів в 11-му році. Він тоді був дитиною, і це була перша дитина, яка зустріла мене тим, що він на колінах по коридору повз до мене такий прийшов. Але такі, як Саша, вони лежачі. Тобто вони просто не мають можливості пересуватися. В той час, як їм візки нові дали. Просто будівля, вона не має забезпечення, щоб пересуватись, виїжджати на вулицю. Тут, в миродомі, він завдяки такому пандусу, такому облаштуванню, він вперше сам виїжджає на вулицю. Це та сама дідова хата, яку відремонтували, реконстрували. Ця піч – це було велике бажання Саші Мігеля, щоб вона була вироблена саме таким способом, біла. Він хотів її розмалювати, він хотів зробити сам розпис її.
Вона працююча, ця піч, вона функціональна, тут можна готувати, якщо хтось бажає приготувати щось в печі. Велком, ми родім, приїздіть, випікайте. Але сьогодні піч не розмальована, тому що Саша не дочекався можливості, щоб її розмалювати. Був мобілізований до лав Збройних сил України і героїчно загинув, захищаючи, в тому числі, і ми родім. Тому, хто бажає розмалювати цю піч, можете робити свої пропозиції, можете стати частиною конкурсу, і, можливо, в майбутньому вам буде надана честь розписати цю піч. Це кімната, де хлопці збираються разом, малюють. Сьогодні тут вранці вони займались малюванням. Це дуже важлива вправа для них кожного дня, щось робити руками, щось писати, розпрацьовувати м'язи рук. Це кімната для відпочинку. Непогано вийшло у нас, як на мій погляд. Хлопці кажуть, що все чудово, але головне, що кажуть чудово не тільки хлопці, які проживають тут. Тут спить Саша на цьому ліжку. На цьому ліжку спить Василь, а на цьому ліжку спить Ігор. Так от, їх думка важлива, але більш важливо, що каже про це Рома. Наш Роман Рішетник, який доглядає за хлопцями і живе з ними тут в кімнаті, і спить на цьому ліжку. Рома каже, що спиться тут чудово, прекрасно, свіже повітря, приємний запах дерева. Це, до речі, груба, яка була збережена від старої хати. Це груба, яка нагрівається взимку, вона тепленька, тут дуже-дуже буде взимку гарно. Всі, хто буде жити, відвідувати «Ми родім» взимку, буде цікаво почути ваші відгуки, як працює наша груба і взагалі наша хата, яка завдяки Саші Мігелю і Богдану Носенко, які працювали над проєктом, все продумували, як воно все працює. Маємо 4 місця для сну, є ще місце для пересування, візочників на візках. І якщо ви звернете увагу, у нас немає порогів для того, щоб вони могли пересуватися самостійно. У нас чудова кухня. У нас все тут в робочому такому стані. Життя вирує тут, життя триває, готується їжа, меблювання, маємо плиту, маємо духовку. Якщо ви колись хочете відвідати «Ми родім» і щось випікати, щось готувати, як ви бачите, всі умови для цього ми маємо. Посудомийна машина, великий холодильник, всі умови для проживання, приготування є. Меблювання, яке ви бачите, обладнання, яке ви бачите, техніку, яку ви бачите, це завдяки нашим братам і сестрам з Гумерсбаху, Німеччина. Дякуємо вам, брати і сестри з Алмазу, хто в Гумерсбасі, за ваше гуманітарне служіння, за вашу підтримку, допомогу. Це безцінний вклад в «Ми родім» і в наше служіння людям, які потребують особливої любові і підтримки. Маємо завдяки Богдану і Саші, які спроєктували це все, теплу підлогу. Також взимку ми це все будемо тестувати, як воно буде працювати. Кімната для догляду за собою, щоб можна було про себе попіклуватись. Маємо всі необхідні поручні для людей, які потребують їх. Мали невеличке ЧП на днях, це було добре. Був прорив крану біде, але команда спрацювала, все ліквідовано, зупинено. Ось, дуже добре, що хлопці можуть заїжджати на спеціальних візках для душових процедур самостійно. Людина може заїхати, побути тут сама, роздягнутись, на візочку заїхати. У нас спеціальні є візки для душу. Прийняти самостійно душ, виїхати, вдягнутись, посушитись. Вчимо хлопців також слідкувати за своїм одягом. Вони самі вчаться прати свій одяг, сушити свій одяг, прасувати свій одяг. А ще поруч зі мною сидить Ігор.
Ігор розумний і працьовитий хлопець. Коли ми думали про Миродім, ми завжди уявляли, що потрібен такий парубок, який би міг принести, допомогти віднести, подивитися, посторожувати, допомогти. Він дуже любить допомагати, він любить людей. І тому мені сумно, коли я бачу, як він може годинами просто сидіти в ігри, гратися, і так проходить його життя. Дуже хотілося б дати йому щось інакше. І якщо йому допомагати, я думаю, що це можливо. Ігор дуже, теж дуже допомагає. Тут є маленька дівчинка, він її, я побачила, вона не могла вдягнутися, він їй допоміг вдягнутися. Коли хлопці їдуть на кріслах, якщо вони там десь зупинилися і не може крісло проїхати ямку, Ігорьок завжди їм допоможе, підтолкне. Я сьогодні Сашу піднімала, щоб його рівніше в крісло посидіти. Не потрібно було навіть до Ігоря звернутися, він сам побачив і допоміг, так? Дуже емоційний, дуже радіє. Намалював сьогодні потяг, це було для нього велике радістю, що він вперше поїхав з нами в потязі. Так що це велика-велика честь, що до нас приїхали такі молоді люди, вони хочуть трошки більше самостійності в житті. Для мене була велика радість наблюдати, як вони взяли собі, з'їхали з будинку, поїхали в поле, пішли там, щось поробили. Мати свій дім, мати місце, яке ти можеш назвати своїм домом, це для багатьох людей важливо, так? Так. Ігор у нас, слава Богу, весь руховий, тому він взагалі служить, допомагає, розуміє, що потрібно допомагати своїм товаришам, і ми і навчаємо його. Маємо укриття, яке ще до кінця не облаштовано, але ми вже можемо сюди спускатись, хлопці вже проходили навчання. Хлопці сюди вже спускались, ми їх сюди зносили на випадок, якщо будуть обстріли, якщо буде небезпека. Але на сьогоднішній день ми цього не потребуємо. Маємо сухий, прохолодний погреб, який буде додатково облаштований під бомбосховище, укриття. Принаймні, поки що ми його не потребуємо, в будь-який момент ми відновимо тут роботи, але маємо чудова така бетонна споруда. Тут не холодно, не сиро, але доволі приємно. Як для укриття, як для бомбосховища. Але там за мною буде двері, тому що в укритті повинні бути дві двері. Там буде двері, будуть пандус, виїзд в сад. Ви побачите ще, куди буде виїзд, так, щоб люди на візках могли сюди заїжджати, розташовуватись і виїжджати самостійно. Тобто це в проєкті ще побудувати тут повноцінне бомбосховище. Цей маєток мав гараж, і досі цей гараж є. Тут ми облаштували склад для зберігання речей, які б могли захламляти наші будинки, наші хати. Тут доволі сухо. Потребуємо стележів якісних, якщо хтось може зробити як проєкт для себе, приїхати сюди і облаштувати тут повноцінний склад з стелажами, з освітленням, з ємкостями по зберіганню. Маємо також чудовий чердак, сухий. Речей буде дуже багато, потреба в складі є. Тому якщо хтось бажає, може мати свій персональний проєкт у Миродомі. Ми маємо свою скважину, ми маємо свою воду, вода доволі тут гарна, і маємо свою каналізацію, свій септик, автономний для кожного будинку. До речі, маємо ще один незавершений проєкт, тому що ніхто навіть не думав, що він може претендувати на це, тому що це була мрія Саші Мєгеля. Він хотів тут, в цій зоні, зробити місце для читання, молитви, розважання над Божим Словом, спілкування жителів Миродому. Він дуже просив не демонтувати цей виноград, залишити оцю ділянку. Але Саші не стало, тому, знову ж таки, якщо хтось бажає зробити як проєкт, зробити тут зону спілкування під час літньої спеки,
Тут дуже прохолодно, дуже добре, дуже затишно. Можете втілити мрію Саші. Це була перша хата як подарунок проєкту «Миродім», яку ми облаштували під життя людей з інвалідністю. Хата ще в процесі фасадних робіт. Тобто ми зробили достатній мінімум, але ми ще будемо робити фасад. Ми ще розмірковуємо, який колір, як він повинен бути оформлений. Чим ближче ми були до завершення ремонту в цій хаті, тим більше перед нами ставав певний виклик, питання, де будуть проживати співробітники, волонтери, лікарі, які повинні навчати дітей, підтримувати їх життєдіяльність, слідкувати за безпекою. І ми знаємо, що якщо ми хочемо надавати соціалізацію, то ми повинні створити умови самостійного перебування в будинку. Ми просто молились, ми просто щиро казали, що ми не розуміємо, як це все буде. І тут до нас дійшла інформація, що через старий паркан, який тут стояв ще недавно, через старий паркан є хата, є земля, є люди, які не проти за дуже невеликі фінанси продати ділянку з хатою. Тому ми відвідали цю хату, відвідали цю ділянку і зрозуміли, що це відповідь, дуже швидка відповідь на нашу молитву. Ми придбали цю ділянку, ми зруйнували паркан, ми почистили, де там був просто жах. Це було щось жахливе, те, що ви зараз побачите. Це просто щось нове, дуже привабливе, доволі привабливе, скажу так. Може, не дуже привабливе, але доволі привабливо. От, і там живе команда, яка опікується дітьми. Це Богдан Носенко просто своєю командою прямо напередодні нашого тренінгу табору «Ліг кістьми», щоб об'єднати дві ділянки однією стежкою, тротуаром, щоб діти могли пересуватись. І ну, тут прямо чоловіки прямо ну, дуже повпахували прямо напередодні табору. На цій ділянці маємо такий сарай. Сьогодні наша команда проходить випробування, ми розділились в команді. Одна частина команди за те, щоб демонтувати цей сарай, тому що це корівник, це курник. І одна частина команди за те, щоб було продовження саду, щоб була галявина, а інша частина команди за те, щоб тут було господарство. І у нас ну, різні думки, але ми через це все пройдемо, і з часом ви дізнаєтесь, ви побачите, чи буде демонтаж, чи тут буде господарство. Вітаю вас в другу хату. Тут ми облаштували житло для команди. Маємо таку веранду. Вона тепла. Вона взимку тут буде тепла, тому що тут тепла підлога. Це була стара хата. Тут була така стежка по хаті. Тут все було забито хламом, старими речами, які були сирі, зацвілі. І люди якось тут жили, вони якось тут виживали. Тобто ми навіть не знаємо, куди вони перемістились, але вони хотіли цього всього позбавитись. Тому тут, значить, якщо я не помиляюсь, Ром, ти не пам'ятаєш, скільки тракторів сміття було вивезено з цієї хати? Тут це 4 чи 5 тракторів, прицепи великі були. Такий хол невеличкий. На початку я думав, що ми тут взагалі не зможемо розташуватись. Але ми тут сідаємо ввечері командою, дуже нам тут комфортно. Маємо навіть такий масажер, у нас такий спа-куточок тут є. До речі, наші волонтери, хто зараз знаходиться в таборі, паралельно працюють. Маємо гарний інтернет, тут оптика, маємо скрізь Wi-Fi. І у мене не було ще жодної проблеми з інтернетом. Тому якщо ви працюєте онлайн і вам потрібно мати робочі години, ви хотіли тут волонтерити, служити, жити, ви можете суміщати. Тут дві кімнати, зверніть увагу, знову ж таки, маємо грубу, нагрівається,
взимку і обігріває кімнати. Наші волонтерські кімнати. Оце все наша груба. Кімната невеличка, на одну людину. Просте меблювання з вікном. Як на мене, доволі приємно. Кімната на двох людей. Знову ж таки, дякуємо за меблювання. Дякуємо за підтримку, друзі, хто був дотичний до цього, хто надіслав нам цю підтримку. Зараз загалом може проживати 5 дорослих з команди і 4-6 людей з інвалідністю. Невеличка, але доволі гарна кухня. Знову ж таки, плита, духовка, чудові меблі. Ще одна груба, тобто ми незалежні від електрики, якщо електрики, може так статись, не буде, то ми чудово справимось по обігріву нашими двома грубами в цій хаті, і в той хаті маємо також грубу. До речі, щодо блекауту, тут у миродомі блекаут не страшний абсолютно. Тут повна автономія, все є, генератор чудово справляється з тим, щоб забезпечити водою питною, обігрів грубами, тому ми готові до блекауту. Вся площа без порогів для пересування візками, тобто тут може проживати група людей, наших вихованців, які тут проходять соціалізацію. Тобто це не тільки для команди чи для фахівців, які тут будуть працювати, це також тут можна поселити нову сім'ю, яка буде утворена, і вони можуть тут розпочинати своє нове життя. Також маємо душ без платформи, тобто можна переміщатись, можна заїжджати. Пральна машина, щоб кожен сам себе обслуговував. Також маємо погреб, він також капітальний, з бетону зроблений. І зараз також команда думає, як нам бути, чи нам зберегти погреб, і укриття, і тут зробити альпійську горку, або демонтувати і зробити галявину. А є ще одна пропозиція, є людина, яка думає, можливо, подарувати під ключ миродому літній басейн, маючи відповідальність за його обслуговування, не тільки на установку, тому що встановити басейн нам багато легше, ніж його утримувати і підтримувати його життєдіяльність і його роботу. Ну, є людина, яка думає про басейн, як його проєкт, його сім'ї, то, можливо, це буде місце для басейну. Але все ж таки там капітальний погреб, бетонний, можливо, ми його збережемо як місце для зберігання харчів, тому що тут же буде господарство вестись. Ми ж маємо за мету вчити жителів миродому вести господарство, бути на самоутриманні, на самозабезпеченні. І врожай потрібно не тільки сіяти, не тільки збирати, а ще й треба його зберігати. Тому погреб ще розглядається, можливо, ми його збережемо. Хата була набагато в гіршому стані, ніж дах. Тобто дах ми просто поправили трохи, замінили труби, які витягують від двох груп. Дякуємо Богу за таку швидку відповідь. Житло для команди. Ділянка, яку ви зараз бачите, це наша земля, яку ми можемо обробляти і робити на ній те, що ми будемо вважати за потрібне. Ми її точно будемо орати. Зараз ми, до речі, її віддали в користування людям, місцевим жителям, щоб вони щось висадили, щось зібрали. Для нас це не проблема, тому що це ми родім, ми несемо мир для всіх. Але ми можемо тут поорати восени, а весною висадити. Тут доволі родюча земля, до речі. І ви також можете розглядати це як проєкт для себе. Тобто у нас є ділянки землі, яка оброблена, на якій можна висаджувати і збирати восени врожай. На цій ділянці ми маємо мрію побачити в майбутньому містечко, великий Миродім, який буде складатись з декількох будинків, котеджів, в яких будуть проживати сім'ї, в яких будуть проживати люди. Як ви бачите,
землі у нас достатньо для того, щоб зробити і озеленення тут. Якщо ви хотіли б зробити як свій проєкт озеленення, то у нас зараз ця ділянка, вона доступна для того, щоб вже висадити тут дерева. Тобто можна зробити проєкт. Саша, до речі, створив проєкт по розташуванню котеджів, а ви можете, дивлячись на розташування котеджів, зробити проєкт озеленення. І у нас є Рома Рішетник, у нас є Іван Саламаха, Богдан Носенко. Вони можуть виконати всі ваші завдання, втілити ваш проєкт і висадити тут саме ті дерева, ті кущі, ті рослини, які повинні роками зростати. Яка мета озеленення? Це не тільки естетика, це ще тінь. Нам потрібна тут тінь, нам потрібно тут мати, ну, тут влітку спекотно. Якщо тут будуть стояти котеджі і люди тут будуть проживати, то їм потрібні дерева з кронами, відповідні дерева, які можуть в цьому кліматі зростати, бути великими, давати багато тіні, щоб вони були гарні, щоб тут було затишно. Тут можна зробити алеї, можна зробити зони з альтанками. Обов'язково все повинно бути облаштовано так, щоб могли пересуватись люди, які використовують візки або мають якісь обмеження фізичні. Як ви бачите, можливостей купа, дуже багато. Продовжуємо втілювати наші мрії життя, віримо, що Господь споряджає нас всім необхідним, дає нам все необхідне. На цьому етапі ми маємо дві чудові хати. Що буде в майбутньому, побачимо. Наша мрія, щоб вони, навчившись, могли піклуватись, опікуватись про інших людей з інвалідністю, впливати на них, навчати їх також. Ну і величезна мрія у нас є, щоб люди з інвалідністю, які соціально адаптовані, які навчились жити, щоб вони могли створювати свої сім'ї. Щоб вони могли народжувати дітей, піклуватись про свій побут, про свою сім'ю. Щоб діти зростали, щоб діти в майбутньому могли піклуватись про своїх батьків, яких вони будуть, звичайно, любити, поважати, дякувати їм за життя, за дитинство, за юність. І це наша величезна мрія. І, звичайно, ми мріємо і сподіваємось, що наші вихованці будуть пізнавати Христа, будуть пізнавати Бога, будуть проповідувати, передавати іншим людям з інвалідністю свою віру і те, що Бог зробив в їх житті, передавати іншим, хто потребує цього життя. Сьогодні ми побачимо історію життя і почуємо історію життя Саші. Саші, якого до Господа Ісуса Христа привів наш любий брат Олександр Мєгель. І ми сьогодні познайомимося з Василем, який також від Олександра Мєгеля, від Саші Мєгеля дізнався про Бога. Це його учні, це його вихованці, це люди, яких він вів до Бога. Сьогодні ми з цим більше познайомимось. Олександр, я його пам'ятаю з свого самого першого візиту в Залуччі, коли я приїхала в інтернат, познайомилася з ним. В нього велика посмішка, в нього високе чоло, дуже розумний хлопець, дуже працьовитий. Я його пам'ятаю, коли ми йому встановили, вперше показали застосунок LinguaLeo, і він сам почав займатися і реально вивчив англійську мову сам за допомогою комп'ютера, інтернета. Хлопець з дуже-дуже великим серцем. Так що люди, хто вчать англійську і не можуть почати розмовляти, я вам кажу, це можливо зробити при правильній мотивації. Саша дуже має велике серце, він любить тварин, він дізнається про них, він піклується про інших. У нього є Facebook-сторінка, так що ви підписуєтесь і читайте, що він пише. Він дуже добрий. Ну, багато в ньому таких якостей, які дуже нас вражали. Також я пам'ятаю, коли вперше розповідала йому про Давіда і Голіафа.
Не знаю, чи Саша пам'ятає, але мені це дуже запам'яталося. Ми говорили, і я вже тоді бачила його щире захоплення Богом. Тому що хлопців багато в інтернаті, але не всім цікаво слухати, читати, молитись. Пам'ятаю, як ми з Сашою говорили про минуле, що в минулому є речі, які принесли біль. І Саша зізнався, що йому важко прощати. Ми говорили про прощення, про те, як Бог нас простив, те, як гріх відділив нас від Бога, про те, як можна його шукати. Тому Саша для мене, для нас всіх дуже, для служіння особлива людина. Я пам'ятаю, як Саша Мігель теж познайомився з ним і почав проводити інтернет-уроки, вони зідзвонювалися, читали. Це було велике свідчення. Саша для мене приклад людини. Ви б бачили, як він вчора весь вечір одним пальцем писав свій заповіт. Це сильно і це дуже змирює, нагадує, як багато Бог нам дав. І Саша – приклад того, як можна постійно радіти. Всі відмічають Сашину посмішку і що він завжди посміхається і радіє, незважаючи на всі складнощі, які в нього є в житті. Для нас очевидно, що Саша – відроджена людина. І я дуже рада, що Саша зміг приїхати, поговорити з дяконом, з пастором. Саша сам попросив хреститись, і сьогодні в нас буде велике свято. Саша буде хреститись, бо для нас очевидно, що він відроджена людина по плодам. Саша, яка в тебе найбільша мрія? Бути схожим на Господа. Вася, ще... Бути схожим на Господа. Вася ще і перекладач, я забула це сказати. Бути схожим на Господа. Дякую, Вася, за переклад. Прошу. А як це бути схожим на Господа? Любити, як він. Прощати, як він. Прощати, як він. І любити, як він. Любити, як він, прощати, як він. Ну, Саша, наприклад, він один із самих таких важких, тому що порушення функції нижніх кінцівок і верхніх кінцівок. Тобто він потребує повної турботи від здорових людей, потребує турботи від друзів своїх, в яких збереглись функції верхніх кінцівок. Ми їх наставляємо в цьому плані. В зв'язку з тим, що не лягти, не сісти, він самостійно не може, тому церква взяла на себе цю турботу. Ми доглядаємо за ним до того, щоб він був в максимальній турботі. Ось, щоб та якість життя, яка має бути на високому рівні, щоб у нього була і зберігалась, йому потребується щоденна турбота. Щоденна, зранку, в обід, ввечері. Він має бути передягнений, очистий, зміна памперсів, всіляких. Окреме дякую, якщо ви побачите, на верхній кінцівці формується от така контрактура, котра інвалідизує дуже людину, бо пальці не рухаються, кисть в такому загнутому стані. І вчора ми звернулися до людей, які займаються ось такими ось речами. Це реабілітаційні кістівки. Нам вже сьогодні їх передали, тому дуже щиро дякую за таке милосердя. Ось, і я вам скажу, що вони дуже допоможуть у подальшій реабілітації і зниженні інвалідизації по кистям Сашкові. Да, вони вдягаються. Ось він сьогодні вже відбув 2 години у них. Ось, і ми передамо їх і друзям його для того, щоб вони вдягали, навчимо, як це все робиться. Ботинки для того, щоб утримувати пацієнта від травм на візочку, щоб він не бився в камінці. І другий момент, теж вони допомагають розгружати суглоби нижніх кінцівок від деформацій. Ось, і допомагають вирівнювати стопу, ось, для того, щоб мінімалізувати шкоду і ускладнення від прояву дитячого церебрального паралічу вже в такому віці, 25 років. Саша сьогодні хреститься, велике свято, тому в Алмазі ще плюс один молодий, 25 років. Що ще треба? Ми мріяли колись про те, щоб до нас приєднувалися люди з інших регіонів. Саша з Коломиї, так що маємо ще одного члена церкви, маємо ще одну спасену людину, яку Господь приліпляє до церкви. І це дуже радує, тому що дійсно любить Бога. Всі 5-й день спілкування з ним
стало очевидним, що він має хреститися. Він повірив завдяки проповіді Саші Мігеля, котрий ним піклувався вже, бо я до цього Сашу не знав, я от вперше з ним, але зрозумів, що Саша відгукнувся на євангельський призов, коли йому було проповідано Євангелія. Він читає, перебуває у слові, розуміє Писання, підтримує Писання, любить Бога. Знає ті євангельські історії, які сформували його. Ось. І саме основне, він повірив Богові на слово. Так, як і всі християни, які народжені згори. Маючи таке захворювання, людина не образилась на Бога, любить Бога. Розуміє, що прийде той день і очікує другого приходу Христа, коли всі віруючі люди, вся його церква буде забрана Богом, будуть мати нові тіла прославлені у Христі. Тобто богослів'я у нього направлено на те, що він тут тимчасово. І усвідомлення того, як я йому розказував, що це ми ділимо людей на здорових та хворих. Бог їх так не поділяє нас. Для Бога ми всі діти Божі. Якщо Господь його благословить, а нам дає приклад того, як потрібно у скорботі та в скруті йти по шляху свого спасіння. Тому я не бачу ніяких перепон, щоб хрестити його, і пастиря сьогодні має звершити все це. Ми порадіємо з церквою за нього. Сьогодні у нас урочистий день. Для когось він очікуваний і прогнозований. Для когось неочікуваний. Скажу за Сашу, що для Саші він очікуваний і прогнозований. Для когось, наприклад, для Наді, це доволі очікуваний день. А для мене, особисто для мене, це стало великою несподіванкою. Що саме? Невелика історія. З Сашою я познайомився в 11-му році. Саша повна сирота, і йому тоді було 12-13 років. Да. У Саші були такі руки, такі потужні, такі біцухи у нього були. Був такий весь збитий, да, Саня? От. Але як ангел був. І що цікаво, що він дуже такий був, дуже уважний до інших дітей був. Дуже уважний. Ну, познайомили, де й познайомились. І була у мене мета, щоб з Сашою познайомились інші люди з нашої церкви, щоб про Сашу дізналися якомога більше людей. Тому я і моя дружина, ми почали запрошувати різних людей в Залуччя. Це Івано-Франківська область, це доволі далеко. І я був дуже щасливий від того, що різні християни, різні люди почали їздити аж у Залуччя. Це дуже далеко, як для нас, хто живе в Києві. І я ж не міг нарадуватись, що мої нові друзі, і з Василем ми познайомилися. Василь, до речі, був перший, хто мене зустрів. Тобто я йшов по коридору, і тут мені на зустріч виглядає якийсь хлопець в такій зеленій кепці і починає до мене повзти. Повзе. Це був Василь, він мене зустрів, познайомив мене з іншими дітьми. Саша Мігель казав мені, розповідав мені, що він проповідує деяким хлопцям і дівчатам закладу, проповідує їм про Христа, каже їм про Христа. І коли він відвідував їх, він проводив з ними особисто час, Саша Мігель. А коли настав ковід, він продовжив зустрічі, але робив їх онлайн. І він робив для Володі, він робив для Саші, і ще для деяких хлопців і дівчат. І він мені сказав, Саша Мігель, що є Саша, який увірував. Що мені далі робити? Чи варто якось готувати його до хрещення? Я, скоріш за все, що був якось зайнятий дуже сильно, можливо, із-за того, що пандемія була і було напруження певне. Я сказав, так, готуй всіх, хто сповідує свою віру. А Саша, він же дуже вірний, він
запитав трошки, зрозумів достатньо, а робить набагато-набагато більше. Саша продовжив зустрічі з Сашою. Пройшов час, і от я дізнаюсь, що до нас їдуть Василь, їде Саша, їде Ігор в Миродім. І Рома, провівши час з Сашою, пише мені повідомлення, а чи знаєш ти, що Саша глибоко віруюча людина? А чи знаєш ти, що Саша шукає можливості прийняти водне хрещення? Я сказав Ромі: Ром, давай потім, я приїду в Миродім, з'ясуємо. Ну, я скажу відверто, я десь думав, може це емоції, можливо це, ну, якісь, можливо, видається бажане за дійсне. Хрещення – це серйозно. Коли ми вже були тут, і вчора ми проводили разом час, у нас був такий, ну, дуже такий, бачите, як він реагує, смішний і неочікуваний момент. Ми сиділи тут на галявині в Миродомі, і Саша сидів поруч зі мною, і він починає про щось казати. І він каже три слова. Перше слово – я хочу, а далі я не можу зрозуміти, що він каже. Просто не можу зрозуміти. Ми намагаємось пані Алі зрозуміти, що він каже. Він каже – ні-ні. Ми кажемо – ти пити хочеш? Він – ні. Ми кажемо – ти хочеш їсти хочеш? Ні. Валя знаходиться поруч. Валя. А Валя така – зараз я розберусь. Зараз я… Так, давай, що ти хочеш? Нахиляється до нього. Він – я хочу… Валя спочатку така раз, потім засмучується, теж не може зрозуміти. Ми розуміємо, вона йому перелічила все, і пити, і їсти, і памперс поміняти. І він починає просто реготати, він хохоче, він киває головою, не ображається, що ми його розуміємо. Не розуміємо, і ми не можемо зрозуміти. Яке третє слово яке. Вже кличемо Рому, Рома, іди сюди. І Рома підходить, нахиляється. І тут я розумію, що він каже, я хочу, можеш сказати, я хочу? Я хочу охреститися. Я хочу охреститися. І я розумію, дитина, бідна людина, стільки намагається нам сказати, що він хоче охреститися. І я розумію, що для нього це дуже серйозно. Він просто пробивається, він розуміє, що дні закінчуються тут в Миродомі, а з ним ще про це не поговорив ніхто. Рома тільки поговорив, що треба ж охрестити його. Тобто він їхав сюди з бажанням і з наміром, що це в його житті відбудеться. Тому що Саша йому проповідував про Христа. Ми спокійно з ним після цього поговорили. Я Саші задав певні питання, і він мені дуже чітко на них відповів. Що я дізнався? Я дізнався, що він не був хрещений. Ніколи. В дитинстві не був хрещений. Що Саша перший, хто йому розповів про Ісуса Христа. Якось так виходило, що коли приїжджали якісь християнські групи, Саша не потрапляв на ці заходи, на концерти, на проповідь Євангелія. Ну, не потрапляв. Ну, він лежачий. Це він тут зараз такий на візку, про нього піклуються, а в закладі він просто лежить. І він сказав, що Саша перший, хто йому розказав про Ісуса Христа. Саша розказав йому про нашу гріховність, що Ісус Христос забирає гріхи тих людей, які з своїми гріхами до Христа приходять і просять його помилувати, забрати гріхи. Саша йому розповів, і він чітко це... Він повільно говорить, він дуже повільно розповідає, але він чітко про це розповідає. Зрозуміло. І я скажу так, я під великим враженням знаходжусь. Я знав, що робить Саша, але я знав недостатньо, щоб бути під враженням. І з того, що я дізнався від Саші, скільки він дізнався, як це систематично, як це глибоко, як це щиро, я під великим враженням. Для мене це здійснення мрії, що люди нашої церкви виконують велике доручення серед людей з обмеженими можливостями, що вони проповідують Євангеліє людям, яким ніхто не проповідує, тому що вони лежачі, тому що вони в ізоляції знаходяться. Я дуже зворушений. Для мене просто честь і привілей бути в церкві, де знаходяться люди, які вірно проявляють любов,
ідуть з вірою, що люди з обмеженими можливостями почують Євангеліє, усвідомлять Євангеліє і довіряться, увірують. Тому я кажу, що для мене це щось неймовірне. Я загалом то знав, що відбувається, але не знав, що у Саші такі глибокі переконання. Я хочу прочитати Сашине сповідання віри. Я попросив його, щоб він сказав нам через мене, в що він вірить, як він вірить. І ось те, що я прочитаю, це те, що він написав вчора. Це його проповідь. Ми з ним домовились, що він пише, я читаю. Тобто я його вуста. Я скажу за нього те, що він каже в цей день перед тим, як приймає водне хрещення. Як я вірю в Бога? Я вірю, що Він є у моєму житті, бо Він відкрився мені з Писання, яке мені розповів Саша Мегель. Я вірю, що Бог мені допомагає та підтримує мене щоденно та хоче, щоб я був схожим на нього. Я вірю, що Христос відкриває мені істину в своєму слові. І це дасть мені вірний шлях спасіння особисто для мене. Вірю, що буду жити вічно разом з Богом та після смерті. Вірю, що Він забере мене до себе. Я викуплений дорогою ціною Його крові та Його жертви на хресті. Я виправданий Христом та примирений таким чином з Богом Отцем. Я вірю, що всиновлений Богом та маю близькі синовські відношення з Ним. Я чекаю другого приходу Ісуса Христа на землю, коли буду забраний до Господа для життя вічного в Його славі. Я приймаю водне хрещення як публічне сповідання своєї віри перед усіма, відкрито заявляючи, що я помер для гріха та ожив в Ісусі для життя праведного. Даю обіцянку Богові служити Йому у добрій совісті. Сповідаю своє членство в помісній церкві «Алмаз» як ознаку приналежності до Його церкви. Олександр Корнелюк. Амінь? Амінь. Амінь. Вітаю тебе, Саша. Вітаю вас всіх, що ви зможете бути свідком цієї події. Неможливо було не помітити Сашу, але хотіла би відмітити декілька речей, які виділяють його з-поміж інших людей і дітей в Залучі. Перше, це, звичайно, коли гості приїжджають в Залучі, то спочатку до нас багато хто приходить, хоче з нами спілкуватися, чекають, щоб, можливо, ми щось дали, подарували, щось говорять, щось просять, щось розповідають, обнімають. Але якщо проходить час, і ми пропонуємо, наприклад, почитати разом Біблію чи розказати історію, помічаєш, як, знаєте, стає менше, менше, менше людей. І в якийсь момент розумієш, що тут так от не дуже цікаво. І так буває. Але Саші завжди цікаво було. Він завжди запитував і завжди був готовий читати, досліджувати Слово, слухати проповідь. І от така
на фоні точно таких же людей і дітей, які в якийсь момент стає нецікаво, не йдуть, Сашу завжди відрізняла ця жага по Богові. І він би в нас прості відносини. Ви не думайте, що ми там змушуємо їх слухати чи робити. Можна, інколи питаєш, хочеш, давай я тобі розкажу про сонце, як воно устроєно. Або хочеш, розкажу історію з Біблії. І Саша вибирає історію з Біблії. І це сильно. Хоча має дуже допитливий розум і багато розуміє. Друге, що мені запало, що коли з Сашою говориш, Саша вміє вникати не тільки в писання, а вміє вникати в себе і розуміти. Ми з ним, я пам'ятаю одну з перших наших розмов, коли ми говорили про гріхи, тому що здається, ну які можуть бути гріхи у цієї святої людини з Залуччя? Ну от які вона зробила гріхи? Але цікаво, що Бог працює серцем, і Бог показує, що навіть у гарних людей вони потребують Бога. І коли Саша зміг розпізнати і покаятись, і говорити про те, що він там обманював, чи когось не може простити, для мене це теж було свідчення, що Саша дійсно розуміє, про що ми говоримо. Це для нього, знаєте, зараз не просто казочка якась. І те, що він вміє, і кається, і змінюється, це теж одне свідчення справжнього покаяння. Ну і не можна, звичайно, теж не можу не відмітити роль Саші Мєгеля, тому що я багато разів думала, що, пам'ятаєте історію Марії і Марфи, що я Марфа, я так, щоб всі приїхали, щоб всім дати, щоб все то, щоб все. Іначе хочу з Сашею поспілкуватися, але побігла. Саша вмів послідовно не один раз і закинуть, міг послідовно робити вірно речі. І я думаю, що Саша чув раніше про Ісуса, але якраз можливо тому, що це було так поверхнево, воно і не залишилось, і не могло зробити зміни. А от саме один раз прийти, розказати і поїхати – це не те, що робить зміни, а така послідовна дружба, коли ви більше спілкуєтесь. Ну, можливо, якісь імена і були посіяні раніше, але точно вірність в дружбі – це дуже важливо. І це, я думаю, що це такий ще урок для всіх нас і свідчення, що щоб досягати людей, щоб розказувати їм про Христа, треба бути готовим дружити з ним, іти з ними в дальню дорогу. І я дуже вдячна Саші, ну і всьому, що Бог дозволив трапитися. Це велика радість. І для мене теж велике свідчення, тому що, знаєте, що наш діакон церкви Рома, що пастор Саша Скрипак теж говорили з Сашею і побачили те, що вже бачили ми, що Саша – відроджена людина. Дуже сподіваюся, що це тільки початок для Залуччя, що там будуть інші люди, інші хрещення, але сьогодні велике свято на небі. Я Сашка не знаю так довго, як знають його Саша, як Надя знають, бо я ніколи не їздив в Залуччі. Моє місце турботи було завжди Знам'янка, я там знаю дітей. Але з Сашком познайомився, вперше, що мені пало в око, що він дуже схожий на Саню Мєгеля. Дуже неймовірно просто. Ну і після розмови з ним я завжди задаю прямі питання, які в тебе стосунки з Богом, чи знаєш ти його, чи довіряєш ти йому. Мені стало очевидно, що переді мною брат. Я взнав, що Саша Мєгель їздив в Залуччя, проповідував. І він відгукнувся на євангельський призов серцем. Можливо, і не сповідував привселюдно Христа Спасителем, але очевидно, що народився згори. А ось і плоди його віри для мене за цих 5 днів стали очевидні, тому що він по проповіді Саші Мєгеля повірив йому на слово. Це дуже важливо, тому що я колись майже 30 років тому назад так само по проповіді місіонерів теж повірив Господу на слово, потім почав читати. Так як і Сашко не покинув
слово стало для нього істиною, і він почав досліджувати. І мені сподобалось, тому що ти коли реально бачиш братську душу, то ти з ним на одній хвилі. От, і цікаво, що ти задаєш йому конкретні питання. Видно, що ти, очевидно, знаєш, висповідуєш Христа Господом. Ну і друге запитання, яке маєш дати, чи хрестився? Ти ні, не хрестився, а чи хочеш, хочу. Я йому допояснив, що це означає, для чого це робиться, і він з радістю прийняв і сказав, так, я хочу висповідати це привселюдно. Все, що є в мене в серці, все, що Господь торкнувся мене. І мені стало очевидно, знаєте, що Саня ж він повністю залежний від турботи інших людей, здорових коло нього. Він не тільки не образився на Бога за те, що до 27 років із початку свого народження він хворів. Він не тільки не образився, але він і довірився йому. І це дивує, тому що це чудо Боже. Це милість Господа наша, це благодать, якраз отакий прояв. Це благодать. Ось. І я вдячний Богові, що Господь вчить коло Сані мене особисто, що по прикладу Вуйчича, ми з ним розмовляли, про те, що Господь любить усіх і кожного, і свої дари Духа Святого, свою благодать він дає без міри. Дуже вдячний Богові, що коло мене є такі брати, які у скорботі, яка продовжується роками, вони тільки скріплюються в вірі, вони роблять ті кроки, що заповідує Слово Боже, вони слухняні Богові. І це додає сил, тому що це братство, це церква. Це дає наснаги нам період війни, коли все валиться, коли нічого не зрозуміло, коли страшно. Брати приклад з таких людей, як Саша, і розуміти, що Господь робить дива. І ще мені очевидно, що це ми ділимо людей на здорових та хворих. Ну, я особисто як лікар, так точно. Але у Господа всі діти, потенційно його діти, Божі. І хворіємо ми тільки на одну хворобу. Це гріх, який потрібно висповідати перед Богом. І свій бунт перед Богом, примиритися з ним. Те, що зробив Сашко. І я радію сьогодні його хрещенню, як колись радів своєму. Нехай Господь благословить. Да, з любов'ю. Боже, я не очікувала, що я буду говорити, насправді. Це не просто. Сашунка, я тебе вітаю. Ти молодець. Це найкращий, найрозумніший і найправильніший вчинок в твоєму житті. І твоє рішення. Я дуже за тебе радію. Дивлюсь на вас і радію. Радію, тому що ви стали свідками того, як народилася духовна людина. Вона була мертва, вона не знала Бога, вона жила собі, як хотіла, але прийшов час, коли вона почула слово, і Бог своєю благодаттю торкнувся її серця, і вона відгукнулася. Я не знаю найкращого місця, де б можна було б бути зараз, як не тут. В свій день народження. Послави день народження сьогодні. Я не знаю найкращого місця, бо саме тут дійсно, от ми не бачимо цього, але я хочу вас впевнити, сам Бог своїми ангелами присутній. Він невидимо стоїть і поглядає. Дивиться на нас, радіє з того, що відбувається зараз. І коли Саша буде охрещений, я впевнений, що це буде для нього стрибок в, давайте так скажемо, в іншу атмосферу, в інше духовне життя, в присутність самого Бога, який колись настане той час, як казав Іов, що я сам особисто своїми очами побачу мого Спасителя,
не чиїмись очима, тобто не через книги, там, через теорії, а саме я своїми очима побачу його, як він є, і я собі додам від себе, і я зможу обійняти його своїми міцними, здоровими руками. Саша це зробить, він обніме його своїми руками. Те, що було, воно пройде назавжди і буде дійсно неймовірно гарна реальність. Зараз ми свідки того, що одна людина з темряви перейшла в життя. Я від усієї душі, я радію, що я можу саме бути тут присутнім і свідчити про це. Ще я хочу звернутися до тих, може, хто десь на порозі, він вагається, він не знає, чи посвятити життя Богові, чи ні. Можливо, це важке рішення, тому що вже після того, як я це зроблю, не зможу дивитися якісь негарні речі по комп'ютеру, чи бажати щось того, що не потрібно. Думати про гріховні речі, тому що я вже пов'язав своє життя своїми обіцянками з тим, хто дав мені це життя. І маю обов'язки бути і жити праведним життям. Можливо, вам здається, що це нібито дуже такий важкий шлях, і він вас обмежить. Але насправді з Богом тільки воля. Насправді людина, знайомившись з Богом, вона знімає духовні свої кайдани, і вона відчуває справжнє свято і справжнє щастя. Зараз приклад того, як Саша, будучи в своєму обмеженні, в своєму фізичному обмеженні, вибрав не просто охреститись, а він вибрав найкраще майбутнє, яке тільки можна собі уявити. Бути з Богом – це найкраще майбутнє і сьогодення. Тому що ми віримо, що, так як Христос сказав, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Тобто він не просто прийде і піде, а він завжди буде. Саша, це гарний вибір. Я тебе вітаю. Нехай Господь тебе береже. Нехай він наповнює твоє серце радістю і щастям. Щоб ти мав насолоду в ньому. Вітаю вас з цим святом, з днем народження Саші. Дякуємо, пастор В'ячеслав. І з днем народження тебе. Дякуємо, що ти з нами. Ми виконуємо Божий наказ, ми виконуємо наказ Ісуса Христа, нашого Господа, нашого Спасителя. Це не просто християнська традиція, водне хрещення. Це виконання волі Господньої до людства. 11 учнів Ісуса Христа по Воскресінні Господньому пішли до Галилеї, на гору, куди вказав їм Ісус Христос. І побачивши Ісуса Христа, вклонилися Ісусу Христу, а деякі, побачивши, засумнівалися. І тут Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ідіть, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь». Вітаю, церква Алмаз. Вітаю, ми радім з тим, що ми посвячено йдемо до людей, які лежать прикуті до ліжок. Йдемо до людей, які в ізоляції, щоб виконувати велике доручення, щоб проповідувати їм благу звістку. І Бог нас з вами благословив, що ми бачимо плоди, плоди вірності виконання великого доручення. Вітаю всіх! Олександр Корнілюк!
чи віруєш ти, що Ісус Христос є Бог? Скажи, чи обіцяєш йому служити доброю совістю? Обіцяю. Олександр Корнілюк, чи віруєш ти в друге воскресіння? Вірю. Чи очікуєш ти другий прихід Ісуса Христа? Очікую. Чи віриш ти, що саме ти воскреснеш і будеш разом з Христом назавжди? Вірю. Олександр Корнілюк, на підставі твоєї віри, за дорученням Ісуса Христа, по Його повелінню, як вчить нас Біблія, ми тебе хрестимо. Хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаю тебе. Вітаю. Ти охрещений. Ти чекався? Перша футболка. Вау! У Саші вперше така футболка. Перша така футболка. Давай, Надя. Ексклюзивна. Давай.